Обов'язково додивіться це відео до кінця, бо тому що в кінці буде розіграш 50 подарунків. 50! Вау! Приготувались к аэромотор. Шо? Ти знімай! Та кошку до мене, ведьмак! Бумажка. Кінь Фернінус. Що? Телефон. Тухаст віщ. Я не вивожу вже. Школьник чи студент, для тебе це контент. Лайк постав нам зараз, чув, щоб потім не забув. Стоп! Готовы? Давайте начнем снимать эту ебучую сцену, которую мы должны были начать снимать. О, котрий? В три! Не, в два! А сейчас в шесть! О, як же, блин, задолбався, слухай я. Життя дорослий, робота і сім'я. Красавчик! Постійно дорожає, долар тече кран. А ще вдобавок вели воєнний стан. Короче, мы сейчас воссоздаем атмосферу чердака. Огромная работа была проведена художника, постановщика Ирины, чтобы она нашла то, что есть. Но половина всего есть у Антона дома. Старые санки с этой паутиной. Старый магнитофон бумбокс. Телевизор. Какие-то непонятные шашки, нарды. Аккордеон. Это типа, а что это? И самое главное. PES 2008. Наш главный актер в этом клипе Василь Кит. Знаете, что я вам рекомендую, ребята? Просто от души подписаться на его канал. Да, вы не знали, у него есть канал, если вы не знали. И если мы тут снимаем развлекательный контент, то Вася снимает информационно-познавательный, развивающий. И самый актуальный. Про то, что хвилюет каждого. Про то, что накопило и наболело у общества и у тебя лично, дорогой друг. Подписка бесплатная. Жми подсказочку и кайфуй. Вам не оторвати дітей від тих клятих соцсетей. І уже згадають не всі ті доінстаграмні часи. Саме складне те, що кліп про часи, які всі ще ми з вами пам'ятаємо. І тому дуже скрупульозно підійшли до деталей. Пачка сладкої мівінки саме така, як була тоді. Жвачка хуба-буба теж саме. І багато всього іншого, щоб викликати те саме почуття ностальгії. Ми, коротше говоря, телефон. Два телефона старих купили. Ноги і сім для того, щоб в кадрі зробити передачу файла по екопорту. І що ви думаєте? Вони не працюють, не запрягаються. Тепер ми їдемо на радіоринок. А ще просто це такий ліричний кліп про еру, яка вже пройшла, яка вже ніколи не повернеться. Зараз зовсім інша цифрова епоха. І те дитинство, яке мали ми, на жаль, вже ніхто не буде мати. Або на щастя. Тут вже як подивитися. Костя, що ти робиш? Это не то, что вы подумали, ребята. Это шипучка. Бо мы нюхали колись ее. Специально обученный актер Наум будет показывать, как правильно нюхать шипучку. 3, 2, 1. В честь Нового року паца вирішив розіграти в Інстаграмі серед своїх підписників не якийсь там айфон, а машину. І не просто машину, а легендарну BMW 735. Але є одна проблема. Хазяїн машини хоче її продати не за кеш, а за німси в додатку німсис. І до потрібної суми не вистачає всього-навсього тисячі скачок. Того допоможи нам, переходь от сюди, от клікай на цю підсказку, вводь промокод Беха, воно тобі зразу дасть 7 тисяч німів, і чекай на свій новорічний приз, тому що переможцем може стати саме ти. Ми знімаємо то, чого реально в Києві нету. Реально, не знайти ями. Ні одної нету. Долго искали, был вариант, около 16 тысяч вариантов было, какая яму выбрать. Киев Автодор, спасибо вам большое за декорацию. Друзья, чтобы клип получился хорошим, главное правило мое, это одеть счастливый свитшот. Я его не стираю уже 3 года, это святый Тарантино, покровитель кинематографа. Ставим чай, все, ставим, пожалуйста, стоп камера. А можно мне сделать, чтобы пар шел из чашки, не? К новому кліпу, там шумят. Ого, а що це ви робите? Що ти мішаєш? Ми репетируємо шоу, ну. Так а що це ви старі пародії поєдете? У нас же куча много вже нових. Тому що на шоу будуть не тільки нові пародії, ну і старі пародії, і взагалі лучші пародії чіткого паца і багато всього остального. Так, будуть шутки, за які блокують YouTube. Багато зірковых гостей. А все пасі буде. А самое главное, що це буде перше шоу, на яких нас можна буде побачити не на Ютубі, а вживу, в реальній житті наше виступлення. 27 грудня, клуб ТАО. Купуй білети по ссылці в описанні. Ждем тебя, дорогой друг. Круто. І ти прийдеш, Антон?
Я, конечно, буду. Ребята, все наши деньги, заработанные со всех каналов, мы вкладываем обратно в производство. Смотрите, люди работают, все деньги тратят. Не хватает, реально, не хватает на съемку. У нас... Ага, вы забыли. А еще есть икра. Сложно. Уже втомився? Ні, ну якщо чесно, то ми трохи переїв. Щоб створити ефект кінотеатру, ми вынуждені трохи обманувати. От є така спеціальна панель, яка міняє характер освітлення. Видите, вона блимає. І на лицах актерів, які сидять в залі, буде видно, що міняється світ. От, ви можете заметити. От, видите? От. Так що кіно приходиться обманувати, тому що настоящий екран не дає такого ефекту. Є оператор кінорубки, кіноапаратний, який завідує включенням фільму, звуку, він там сидить наверху, собственно, откуда йде луч нашого кінопроектора на екран. Для того, щоб створити ефект фільму, он пальцами, человек, который работает в кинотеатре, включает фильмы, он пальцами вот так вот на свет делает, для того, чтобы были блики на камере. Представляете? А что ты за фильм такой у нас был в клипе? Герой малый дивился. Как называется? Кто знает? Пишите в комментах. Скоро Новий рік. Якщо ти не знаєш, що подарувати своєму другу чи дівчині, є супер подарунок. Сертифікат на запис власного треку від наших друзів і партнерів студії звукозапису Plan Records. Переходь по посилці в описі і замовляй. А саме головне, що по промокоду чіткий паца ти отримуєш знижку 15% на сертифікат. Не благодарі. А у кашпіри засос, покажи. Що ми знімаємо? Розкажи, Мирон. Я сам понятия не имею. Это хейзер называется. Хейзер використовується для того, щоб зробити пар. Зачем пар нужен, скажи? Этому пар. Так як у нас зараз ранок, то хоча на дворі ніфіга не ранок, ми робимо пар для того, щоб були видні лучі, скажімо, на проміння сонця. Комп'ютерний зал. Зараз ми вас создаємо атмосферу комп'ютерних клубів 2000-х. Головний актер, а таскає оцього монітори, оцього... Затхле поміщення, пузаті монітори. 2,50 стоїло час гри, моє дитинство. І у нас все йде в производство. Навіть фольга, яка була у нас в їді і лотки, що ми сьогодні обідали, допомагають нам створити необхідну світову картинку. Это механик камеры, вот он отыгрывает роль человека, который сидит в клубе. У нас очень максимально универсальная команда. Вот Вова. Вовчик, ты тут? Тут. Человек универсальный максимально. Он просто только что из двух компьютеров нерабочих сделал один рабочий. Вон он за ними сидит. Я себе тішу думкою, мрію про те, що колись, років, наприклад, через 10, хтось подивиться цей кліп. І для нього це буде таке якесь відкриття. Це як прочитати історичну книгу, як жили люди в цей час, чим дихали, що їм подобалось, як проводили свій вільний час. Такий знак епохи, скажімо так. Андрій, слухай, тут таке діло, а дай денег на новий кліп, пожалуйста. Костян, про які гроші ти говориш? Я зараз взагалі в Австралії. О, круто, раз ти до Австралії добрався, значить гроші у тебе точно є. Гроші то є, але ви ж тільки просите. А що взамін? Так ми ж цей, можемо твій канал Young Business Club прорекламити. Та не треба його рекламувати. На нього і так всі підпишуться. Тому що крім інфи про Австралію, я ще розігрую 50 новорічних подарків. 50, Костян. Ого, крутяк. А що треба зробити, кстати, щоб виграти подарки? Та там понти. Підписатись на канал ось тут. Все. Супер. Все, Костян, пока. Почекай, Андрій, може все-таки денег даш? Ні, Костян. Буде 150 тисяч підписчиків, і подарки подарю, і гроші перешлю. Ладно, може хоч якийсь подарок виграю. А денег, може, даш? Давай, пока.